емоції та почуття дітей під час війни. Побачити їх можна на представлених малюнках буквально в середмісті Івано-Франківська. Тут у сквері Адама Міцкевича відкрили польсько-українську виставку «Мамо, я не хочу війни». Це є спільно польсько-український проект за ініціативи Польського державного архіву та ініціативи «Мамо, я бачу війну», який зібрав понад 14 тисяч дитячих малюнків зараз під час цієї війни. Та малюнки, які зберігалися в Польському державному архіві, це є біля 7 тисяч малюнків, які малювали дітки під час Другої світової війни. Це дуже промовисті, пронизливі роботи, яких попри 76 років різниці об'єднує одне й те саме зображення жахів війни, побачених очима дитини. Це зазначають організатори, робить виставку універсальною та позачасовою. Головне її завдання – показати широкій аудиторії людей інший дитячий погляд на війну. Це перші малюнки, вони з 46-го року, після закінчення Другої світової війни у Польщі. І зараз є малюнки українських дітей, які зображують те саме, що небо не є чистим небом, не є синім небом, просто на ньому якісь там ракети, літаки, які несуть ворожу обладнання, якісь там ракети і інші бомби. І вони такі дуже сумні, ці малюнки. Але що найважливіше для мене, то воно показує, що діти не розуміють політики. Для них війна – це просто жах. Сучасні малюнки українських дітей, які стали жертвами російського вторгнення в Україну, та архівні роботи польських дітей з часів Другої світової війни, каже Аліна, дуже схожі. Діти малювали свої емоції, свої почуття, які вони переживають зараз під час війни. Як і тоді дітки малювали ракети, танки, біль, смерть, зруйновані міста, так і зараз це дуже схожі малюнки. Хоча теж в цих малюнках є надія на світле майбутнє, є надія на те, що все буде добре. І нам дуже-дуже хотілося, щоб ці малюнки, власне, побували тут, щоб їх побачили у Франківську. Я думаю, це також допоможе і дітям, і батькам, а також дозволить нам пам'ятати і активізуватися ще більше і боротися. Дана виставка була вже презентована у Львові. Після її експонування у Франківську організатори планують провести широкий показ і в інших містах України. Мар'яна Джерч, Анастасія Богей, телерадіокомпанія «Раї».